Ранку 40 хвилин залишається до старту ранкового пленарного засідання. Поки порядок денний, у нас є можливість обговорити з народними депутатами Оленою Мошенець від фракції «Слуга народу», а також паном Вадимом Івченко, який представляє позицію фракції «Батьківщина». Доброго ранку, панове. Доброго ранку. Земельне питання сьогодні знову у центрі уваги суспільства. Наразі під Верховною Радою збираються люди, аби висловити свій протест щодо реформи обігу сільськогосподарських земель. А тим часом лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що вже завтра це питання буде винесено на розгляд парламенту. Чи дійсно це так? Я так само, як і багато глядачів, слухачів, чула це лише зі ЗМІ. Поки що всередині фракції це питання не обговорювалось, але завтра зранку у нас буде засідання фракції. Попросили, лідер фракції попросив бути всіх, і, можливо, у нас будуть гості з сусідніх будівель. Поки що не уточнено, хто саме. Я думаю, що ми будемо дуже жваво обговорювати це питання, тому що я точно знаю, що навіть всередині фракції, навіть між керівництвом, є певні розбіжності щодо того, яким чином, як саме, в якому вигляді приймати цей закон, чи на часі він, чи потрібні ще додаткові дискусії, переговори. Тому я думаю, що завтра десь у 9, з 9 до 9.30 точно буде відомо, чи буде це питання включено завтра до порядку денного. Якщо буде включено, то точно будемо мати земельну ніч з четверга на п'ятницю і нарешті будемо мати фінал цієї історії. До речі, пане Вадиме, а ви готові вже до земельної ночі? Ви знаєте, мені здається, що якщо буде позитивне голосування, це буде тільки початок. Початок того кінця, який буде доведений народом України до слуг народу. Я не бачу серед усіх адекватних людей, реально, я не бачу аргументів за голосування цього закону. Бо махінація на маніхінації, маніпуляція на маніпуляції, брехня на брехні. 10 тисяч гектарів, але при цьому забирають пов'язаних осіб. Це означає, що і 50, і 100 може бути однією особою. Коли говорять про банки, то забувають одне єдине, хто займався бізнесом і хто буде розширювати свою, власне, землю, господарство, хто купує собі техніку, всі звертаються до кредитів. 90% всіх підприємців, вони закредитовані. Тепер стоїть питання, чи дадуть кредит вже тому, хто має цей кредит? Ну, напевно, ні. А якщо іншому дадуть кредит, вибачте, то він піде і буде купляти землі там, де він буде бачити можливість, скажімо, убрати конкурента. Буде великий переділ в аграрному секторі, особливо в земельних відносинах. І повірте, воно не відповідає не цивілізованому обігу, бо цивілізований обіг, от європейський, він має бути на трьох китах. Перше – це збереження сіл. Якщо людина продасть пай, її в цьому селі вже тримати нічого не буде. Друге – це повернення людей в сільське господарство, молоді і так далі. Тобто мають бути стимули, якщо повертається родина в село, мають бути стимули, щоб вони отримали землю. А їм пропонують аукціон. Покажіть мені, будь ласка, молоду родину, яка може змагатися з великими спекулянтами на аукціоні за клаптики землі. І третє – вони запускають, це саме погане, вони запускають в аграрний сектор спекулянта. Людей, які будуть заробляти на акціях, на дивідендах, на рентах. Не тих, які прописані в спільній аграрній політиці. Є така спільна аграрна політика САП. І ми, як підписали угоду про асоціацію, ми маємо виконувати. Там написано so-called farmers, саме ті фермери, які саме працюють в селі, які створюють робочі місця і так далі. Наостанок нагадаю приклад розмови з фермером Запостолівського району, це Кривий Ріг. Він каже, слухай, я от не розумію, у мене на аукціоні під хатою фермер виграв 70 гектарів землі. Знаєш, звідки він? Каже, з Закарпаття. Кажи мені, будь ласка, він приїде сюди трактором, буде орати мою землю? Ні. А потім він до мене подзвонив і каже, ти знаєш, що він зробив? Він на мене вийшов і попросив, щоб я обробляв його землю. А це означає, що точно нам не потрібні фейкові фермери, які будуть набирати землю або спекулянти по всій країні і здавати тим, хто реально буде жити і проживати в селі. Це не є аграрна політика і цим потрібно займатися. Тому, коли я кажу про адекватність, потрібно мислити саме тими категоріями, про які говорить весь світ. Бо якщо знімати мораторій, потрібно зробити так, щоб 30 мільйонів людей, фактично 7 мільйонів власників паїв, їхні родини, ті, які займаються аграрним бізнесом і так далі, вони відчули, що це робиться ради України, а не ради фінансового спекулянта, який хоче заробити на купівлі-продажу української землі. Панове, очевидно, що аграрний комітет робить усе, аби це питання якнайшвидше було винесено у сесійну залу, і ні для кого не секрет, що засідав навіть у міжсесійний період. Телеканал Рада транслював це ні для кого не секрет. Тому чи є легітимними ті рішення, які були ухвалені у цей період
з точки зору регламенту? Да, якщо можна, я так скажу. Дивіться, комітет засідав тому, наскільки мені відомо, що це в тому числі була позиція голови Верховної Ради Дмитра Разумкова, тому що він намагається якимсь чином знайти компроміси, допомогти політичним фракціям його знайти. І робить це для того, щоб була дискусія конструктивною. І щодо легітимності, нелегітимності, це інше питання. Так, дійсно, вони повинні були повідомити в зазначені терміни та затвердити порядок денний. Але наскільки мені відомо, що вони пройшли по найбільш таким складним питанням, і засідання комітету було спрямоване саме на те, щоб розглянути дискусійні питання. На жаль, те, що ми бачимо зараз з боку деяких політичних сил, це не продовження конструктивної дискусії, сучасної, нормальної, а це продовження такого розшатування на накручування людей, які, можливо, не зовсім там розуміють свої права і сприймають дуже часто інформацію близько до серця, довіряючи тим словам, які вони чують з екранів телебачення. Я хочу сказати, що так само я і багато моїх колег, ми так само маємо родичів в селах, і я прекрасно розумію, за які копійки зараз здаються ці паї великим фермерам. Список цих великих фермерів можна побачити в будь-якому журналі, там в десятці найбагатших людей України, які є латифундистами або які мають там сільськогосподарський бізнес. Ті умови, які будуть їм пропонуватись після реформи землі, вони будуть набагато кращими. І кожна людина повинна це розуміти і повинна рахувати самостійно. Щодо от тези самого колеги, щодо того, що весь український бізнес є закредитованим на 90%, вони не зможуть отримати. Зможуть вони отримати кредити чи не зможуть вони отримати кредити, залежить від фінансової політики фінансових установ. Оцінюється бізнес, оцінюється вартість застави, а заставою в даному випадку буде виступати земля. І якщо її раніше не було, то відповідно вже створюється потенціал для отримання додаткових фінансових коштів. Тому не потрібно слухати окремі спекуляції, потрібно аналізувати і уважно вивчати кожну конкретну ситуацію, а просто можна вийти і подивитись, хто володіє землею навколо там вашого села чи поряд. Якщо ви побачите, що це там 2-3 людини, прізвища яких дуже відомі, які дуже часто навіть в Україні не проживають, то повірте, набагато буде краще, якщо народ буде дійсно володіти землею і отримувати ті кошти, які вони заслуговують. Панове, щодо порядку денного, то сьогодні в кінці вашого засідання запланований розгляд змін до Конституції, 3 законопроекти на порядку денному, і, зокрема, щодо законодавчої ініціативи народу. Наскільки я розумію, то народ, в принципі, і зараз має змогу якось долучатися, тому що є електронні петиції, можна написати свою скаргу або пропозицію. Чим відрізняється механізм від цього, який передбачений у законопроекті, який сьогодні розглядатиметься, пане Вадим? Знаєте, перше, що пообіцяв президент Зеленський, це радитись з народом України в особливо чутливих питаннях. Якщо земля для нього не чутливе питання, то він досить сильно помиляється, і останні рейтинги довіри, які були на початку осінь, у нього 70%, а зараз 42%, вони чітко показують, що на народ потрібно, на громадян України з ними потрібно радитись. І перше, що потрібно зробити, це оголосити референдум з приводу того, чи який обіг землі мають бути. Бо Батьківщина запропонувала викуп у людей, які хочуть продати свої землі, викуп держави, створення державного земельного банку і через орендні відносини, а потім з викупом розстрочку віддавати саме тим людям, які будуть реально працювати. І в чому проблема? Проблема в тому, що більшість тих людей, про які сказала колега, агрохолдинги, вони не будуть учасниками цього ринку землі, як компанія. Вони будуть учасниками цього ринку землі, як родина, як прізвище, як дружина, як сестра і так далі, і так далі. І це погано, тому що ті, які не мають відношення до аграрного бізнесу, контрабандісти, прокурори, судді, рієлтори, вони всі будуть саме заходити в цей аграрний ринок і саме будуть заробляти на ренті, на дивідендах. Це досить погана тенденція для аграрної політики взагалі. Тому про це потрібно думати. І наступне. Досвід Польщі. Чому Польща перед тим, як відкрити ринок землі іноземцям, взагалі заборонила угоди? Та тому, що вона відкрила ринок, зайшли німці з дешевими коштами. Вони скупили в них всі овочеві поля.
Вони скупили всі поля, де було садівництво. Вони скупили в них всі сахарні заводи. І потім що зробили? Порізали на металолом для того, щоб завозити свою продукцію, бо переробляють вони у себе. Це є аграрна політика. Потрібно розуміти, яким чином ми захистимо внутрішнього товаровиробника. І коли тут стоїть декілька великих компаній і маленьких фермерів, то це говорить про наступне. Потрібно подивитися їхні аргументи. А мій аргумент перший, що вас обманули. 10 тисяч гектарів – це багато. І друге, 10 тисяч гектарів через без пов'язаних осіб – це 100 тисяч гектарів на одну родину. Такого, як Вірєвський, у якого радник Мушак, у прем'єр-міністра і так далі, вони точно можуть собі отримати. А 100 тисяч гектарів – це одна область сільськогосподарської землі. Тому не вірте цим обманам. А закрите засідання комітету – Батьківщина подала небагато правок. Але наші всі правки окремі. Кожен депутат готовий відстоювати. Вони конструктивні, вони згідно цивілізованих європейських правил. Ми готові обговорювати і показувати. Проблема в іншому. Слуги народу не чують нікого, крім себе. Вони зробили засідання закритим. Останні засідання не транслювалися навіть каналом Рада. Людей із аграрних асоціацій туди не пускають. Депутатів туди не пускають. Мається на увазі минулих скликань, ті, які розуміються в аграрному бізнесі і так далі. І не слухають нікого, хто займається реальним виробництвом. В цьому і є проблема. І коли я кажу за закредитованість бізнесу, то я скажу наступне. Національний банк ще не показав, яка буде відсоткова ставка застави. Їм застава не потрібна. Сьогодні це 35%, тобто якщо твою землю оцінять в 100 тисяч, тобі дадуть тільки 35, а де брати інші 75? І застава нікому ніколи не була потрібна. Потрібен бізнес, яким чином ти будеш ефективно бізнесувати, щоб віддати ці борги. Бо якщо ти борги не віддаш, цей банк забере цю землю у власність, якщо це буде банк з іноземним капіталом, а потім буде на аукціоні продавати цю землю. А кому на аукціоні він буде продавати? Хто потягне грошима? В цьому і є велика проблема цих законопроєктів, тому їх потрібно розглядати комплексно з аграрною політикою. За вашу тому позицію. Я так намагаюся це донести до глядачів. Пан Вадим Івченко представив позицію фракції «Батьківщина». Також з нами була Олена Мошенець, фракції «Слуга народу». Дякую, що були з нами. Зустрінемось за кілька хвилин.